Служба безпеки України припинила масштабну шахрайську схему, яка дозволяла грабувати українські банки, повідомив очільник краю. За силової підтримки бійців спецпризначення вдалося затримати злодіїв на гарячому, в їхньому так званому офісі. Ділки працювали в інтересах Російської Федерації і намагалися вивести на користь агресора майже 100 мільйонів гривень. Наразі значну частину підозрюваних затримано. Слідство у справі триває.